Московський суд нагадує про внесення права учасників зборів справи про банківську статтею 22 Закону Московської статті. Стороні користуються рівними процесуальними правами. Сторони мають право заявити матеріальне право, робити з них вибори, знімати копії, брати участь в господарських засіданнях, подавати докази, брати участь в дослідженнях доказів, заявляти клопотання, давати усні та письмові пояснення на споруду, наводити свої доводи, міркування до цих питань, що виникають в ході судового процесу, заперечувати проти клопотання доводів інших учасників судового процесу, оскаржувати судові рішення господарського суду встановлення судового порядку, а також користуватися іншими процесуальними правами, наданими цим кодексом. Сторони зобов'язані добросовісно користуватися належними процесуальними правами, заявляти взаємну повагу прав і охорони законних інтересів другої сторони, вживати заходів до всебічного охорони та об'єктивного дослідження всіх обставин справи. Позивач вправі до прийняття рішення по справі збільшити розвиток позовних умов до умов дотримання в повному порядку досудового регулювання спору у випадках передбачених статтею 5 цього кодексу в цій частині відмовитися від позову або зменшити розвиток позовних умов. До початку розгляду спору судової справи по суті позивач зміни у предмет або представив позов шляхом подання письмової заяви. Відповідач має право визнати позов повністю або частково, а також має право до початку розгляду спору судової справи по суті подати заключний позов. Господарський суд не приймає відмови позову з позовом. Зменшення розгляду позовних умов, визнання позову відповідачем, якщо судді суперечить законодавству, порушуючи їхні права, всі права та обов'язки використовуються разом з вимогами закону України, повідомив хто спроможеться боржника або визнання банкрутом. Шановні кредитори, так, дійсно, є декілька заяв кредиторів, але вони повторюються. Ті, що ви посилались на заяви, які повернуться, вони повторюються. Деякі кредиторські вимоги були прийняті попередніми суддями. Потім до суду надійшли повторні заяви з кредиторськими вимогами без дотримання вимог закону, які були зачитані в ухвалі суду. Вони відповідно до вимог закону України про відновлення платоспроможності були повернуті в зв'язку з неусуненням, тобто несплатою судового збору. Суд розглядає всі кредиторські вимоги, які знаходяться, які були прийняті ухвалами господарського суду попередніми суддями, це суддя Камша, суддями Примаком і суддею Володимиренко. Всі ці заяви будуть слухатися даним судовим засіданням. Прошу пробачення. Суд нагадає всім учасникам провадження в справі, що ухвалами від 28.12.15 року по даній справі суддя Камша було прийнято заяву про порушення провадження справи до розгляду, було призначено судове засідання. Ухвалою 27.01.16 року, ухвалою про порушення провадження у справі про банкрутство, порушено провадження у справі про банкрутство, розмежено відповідальністю, міг визнано грошові вимоги фізичної особи підприємця Петренко Валерія Миколаєвича на загальну суму 960 557 гривень 61 копійку. Видано мораторій на задоволення вимог кредиторів, видано процедуру розпорядження майном боржника строком на 115 календарних днів, розпорядника майна призначеного арбітражного керуючого Жаленка, встановлено розміру грошової нагороди, здійснено оголошення про порушення справи про банкрутство, сформовано 27.01.16 року. Офіційне оприлюднення здійснено 28.01.16 року, тобто з наступного дня, тобто з 29-го починається срок, починається срок для заявлення кредиторських вимог. Відповідно до вимог закону України про відновлення боржника або визнання банкрутства, кредитори в 30-денний срок повинні заявити свої кредиторські вимоги. Суд буде перевіряти всі заяви відповідно до вимог. Встановлено законодавством
строків заявлення кредиторських вимог. Ухвалою від 25.07.2016 року подання справи. Прийнято справу номер 24/11/28/15 про банкрутство товариства межовою відповідальністю МІК до провадження судді Володимиренка. Призначення попереднього засідання суду на 31.08.16 року о 10 годині. Зобов'язано заявники грошових вимог надати до суду всі документи, що підтверджують заявлені грошові вимоги, в тому числі договори, акти виконаних робіт, докази перерахування грошових коштів та інші відповідно до умов договору. З окремим розрахунком штрафу в коні 3% вирішених індексу інфляції на день порушення провадження у справі про банкрутство. Боржника надати суду нормативне та документальне обґрунтування щодо визнання або відхилення заявлених кредиторських вимог. Розпорядника майна надати суду реєстр вимог кредиторів, аналіз фінансово-господарської діяльності боржника, відомості про фінансове становище боржника, пропозиції щодо можливості відновлення платоспроможності боржника, відомості про виявлення ознак фіктивного банкрутства чи доведення до банкрутства, докази повідомлення кредиторів про розгляд їх кредиторських вимог. Також зобов'язано ТОВ «Артур», ФОП «Меркулов», ФОП «Меркулов БО», ТОВ «БК «Натхнення», ПАТ «Криворіж ГАЗ», ФОП «Роздудутко», ФОП «Роздудутко» ДТ «Потрібні ЮС» надати суду докази сплати або доплати судового збору за подання заяв з грошовими вимогами до боржника. На виконання ухвали суду. Хто що може надати або вже надав, будь ласка. Будь ласка, за порядок мене. Ви разом з боржником розглядали кредиторські вимоги? Я постійно направляла до боржника звернення з проханням щодо розгляду даних кредиторських вимог з посиланням на вимогу закону. Докази направлені в мене є оригінально з собою, але боржник жодного разу не буде такий. Один раз. Може, мене теж будуть поважати, може, мене першого спитають. Ви прочитали права, сказали, що маю право від клопотання, і не спитали, чи є в кого-небудь клопотання. А в мене є. Я прошу допустити до справи в якості представників ТОВІ осіб, значить, Новікова Сергія Леонідовича, якого відкинули. Ось у мене довіреність. Будь ласка, прошу долучитися до справи, залишити матеріали справи. Так, то він був представником Артура. А тепер він буде приймати далі участь як представник ТОМІ. Значить, далі. Я прошу поставити, допустити того, Ніколенка хочу, Руслана Едуардовича. Одну секунду, я також визначу вимоги частини 4 статті 23. Особи, вимоги яких заявлені після закінчення строку, встановлені їх подання або не заявлені взагалі, не є конкурсними кредиторами, а їх вимоги погашаються в 6 чергу в ліквідаційній процедурі. Тобто всі ці вимоги, які були відхилені, тобто повернуті господарським судом, відповідно до вимог частини 4 статті 23 будуть також включені до реєстру вимог кредиторів, але до 6 через задоволення. Так, це виявлено. А тепер мені я хочу продовжити. Я хочу допустити Ніколенка, значить, Роздобутько Валентину Тимофіївну, як представник ТОВ. Значить, я передаю довіреності, значить, прошу встановити їхні особи і оголосити їхні права. Будь ласка. Представтесь, будь ласка. Представник ТОВМІК Ніколенко Роман Едуардович. Скажіть, будь ласка, сядьте, будь ласка. Далі. Новіков Сергій Леонідович, представник ТОВМІК, керівник представництва ТОВМІК в місті Києві. Добре. Роздобутко. Казимов Тахір, представник ТОВМІК. Дніпропетровська. Далі. Роздобутько. Фізична особа Кривий. Роздобутько, прізвище надає. Валентина Тимофеївна. Ти Роздобутько Юрій Сергійович. Ні, ти тільки тут. А, тільки я.
Так, ви поясніть їм їхні права. Ще раз зачитати, так? Ну, присутні буде в судовому засіданні. Мало чого, ваша сім'я. Жодного питання. Я вам дав шанс, ви не захотіли правосудним. Ми подамо апеляції відповідно, подамо до Вищої кваліфікаційної комісії. Всім особам, які... Я хочу сказати, ваша честь, що ви демонстративно підкреслили, що в минулому засіданні, коли заявляли від Примаку, лише моє прізвище назвали. Я лише, що підтримав заяву, як її звали? Артур. А чого ви не згадали, що підтримали ще і Меркулова, підтримували ще й інші люди? Там багато підтримав. Я хочу сказати, що це ви упереджено ведете саме мою особу. Подивимося. Практика покаже. Суд веде судове засідання, згідно до мого закону кримінального процесу, може бажати визнання порушення згідно до Господарського процесуального кодексу України та інших законодавчих актів України. Відповідно до статті 22 права та обов'язки сторони користуються рівними процесуальними правами. Сторони мають право знайомити з матеріалами справи, робити з них витяги, знімати копії, брати участь у судових засіданнях, подавати докази, брати участь у слідчих діях, заявляти клопотання, давати усні та письмові пояснення господарському суду, наводити свої доводи і міркування до всіх питань, що виникають в ході судового процесу, заперечувати проти клопотання доводів іншого учасника судового процесу, а скажете судове рішення з кодекського суду встановлюється кодексом порядку, а також користуватися іншим процесуальним правом, владеними їм цим кодексом. Сторони зобов'язані добросовісно користуватися належними їм процесуальним правом, виявляти дані повагу до права охорони закону та судової сторони, вживати заходів до всебічного повного об'єктивного дослідження всіх обставин справи, позивач праві до прийняття рішень по справі, збільшення розмір позовних вимог з умов дотримання установи порядку досудового регулювання спору у випадках передбачення статтею 5 кодексу, інші частини відмовитися від позову або зменшити розмір позовних вимог. На початку розгляду господарського судового справи по суті позивач має право замінити предмет або підставу позову шляхом подання письмового заяви. Відповідач має право визнати позов повністю або частково, а також має право до початку розгляду господарського справи по суті подати засвідчення позову. Господарський суд не приймає відмови від позову, зменшити розмір подання письмового заяви, визнання позову і визначення, якщо ці дії суперечать законодавству або порушують чинні будь права і охорони законних інтересів. На ці всі права використовуються разом з вимогами закону України про відмову оплати спроможності бажака або визнання його банк. Значить, ваша честь, я хочу ще раз підкреслити, що дана справа була порушена незаконно з наявністю кримінальних моментів. Тільки що Жиленко заявила, що вона неодноразово мені писала, але я не даю їй відповіді. Я хочу сказати, що розпорядник майна не писати повинен, а приїхати і ознайомитись на місці. Я хочу повідомити, що 10.12.2014 року внаслідок кримінального захоплення приміщення ТОВ «МІК» у вулиці Коломойцівській, 3, Дніпроолією і її представниками, порушене кримінальне провадження не одне. Значить, в мене немає жодного документа, в мене немає жодних комп'ютерів, на яких я міг би давати. Жиленко ні разу не приїхала для того, щоб поставити їх на місце. Я повідомляю, що, наприклад, ось останнє повідомлення в мене, що чергова моя заява передана до кримінальної справи, яка порушена по факту захоплення майна і документації. Будь ласка, приїжджайте, ми пройдемо з вами на Коломойцівську 3. На Коломойцівську 3 ми пробували все прийти з представником заявника. Нас не пропускають, мене не пропускають туди. Я не можу нічого робити. Є кримінальна справа, є у вас повноваження. Будь ласка, використовуйте. Чому ви не приїхали ні разу на офіс? Ви мені гроші дали, щоб я відповідав? Ви мене ставите, як я наче вас повинен на службі стоять. Ви повинні цікавитись в їхніх інтересах, щоб люди отримали гроші. Ви не розмовляєте зі мною по телефону, не користуєтеся електронною поштою. Я не користуюся з вами. Я вам пропоную приїхати, будь ласка, Коломойцівська 3 в будь-який момент. Я готовий разом з прокурором і слідчими пройти. Я
А ви сюди находитесь, наприклад? На Коломойцівській три я ніколи не находжу. Я приїду, яким образом я буду з вами шляхати? А це ви спитаєте в Дніпроалії. Іван, як вона попаде туди на наш офіс? Івано, проснись. Приїжджайте туди, де мене ні. Ні, так я буду вас чекати ні, перед входом. Будь ласка, ви призначте, ми підемо. Прийдемо з прокурором, свідчими, з міліцією, як положено. Хочете, вся компанія хай пройдуть всі. Ми пробували пройти туди. А ви мене хочете зробити, да, що я винний, що вам не даю звіти. Візьміть їх, заберіть там звіти. Я не даю звіти їх податково, я не подаю звіти і все сюди. Ось вони що мені пишуть зараз, що не платитимуть дівчатам гроші, бо я не даю звіти. І кажуть, що вони виїжджали, дивилися. Будь ласка, пройдіть, це фонд має на увазі. Пройдіть, подивіться, де наші документи. Порушення провадження. Іване, сиди. Три рази обиск на заводі. Значить, три рази. Я хочу нагадати, що проти Дніпроалії зараз порушена маса проваджень. Ваша честь. Підніміть там скільки. По вашим бредовим заявленням. Так, шановний представник, не потрібно висловлювати. Ну, подобатись, розумію. Давайте якось помогу. Іван, я тобі предлагав гроші. Не хочеш брати? Сядь. Дальніших учасників провадження з проєктом банкрутства. Будь ласка. Так, я ще раз. Я хочу нагадати, що відповідно до вимог частини 3, це писається розпорядника майна. Частина 3 статті 22 розпорядник майна зобов'язує розглядати заяву кредиторів грошей вимоги до боржника, які надійшли в встановленому законом порядку, вести реєстр вимог кредиторів, повідомляти кредиторів про результати розгляду їх вимог, вживати заходів для застосування боржника, аналізувати фінансово-господарську діяльність інвестиційного становища боржника та його становище на ринках. Виявляти за неї ознаки ефективного банкрутства, доведення банкрутства, прихованості про фінансову спроможність, незаконних дій в разі банкрутства, скликати збори кредиторів та реалізувати їх проведення, надавати державного фінансового відомості та необхідні для ведення єдиного реєстру підприємств, якщо щодо яких порушена справа про банкрутство, надавати розпорядку суду та комітету кредиторів звіт про свою діяльність, відомості про фінансове становище боржника, пропозиції щодо можливого відновлення спроможності. Не пізніше 2 місяців з дня порушення провадження справи про банкрутство боржника реалізувати та забезпечити проведення інвентаризації майна боржника та визначити його вартість, брати участь в розборах цікавому фінансовому оцінку міста, виконувати інші повноваження, що передбачені цим законом. Скажіть, будь ласка, розглянути мене на сьогоднішній день реєстр розглянути надані, розглянути кредиторські вимоги. Далі. Аналіз фінансового господарського діяльності боржника зроблений. Надано. Інвентаризація майна боржника. Нічого не надано, тому що я не отримала відповіді від керівника, що додати на місце приведення, до часу приведення на реєстрацію. Значить, в подальшому, будь ласка, не чекайте відповіді керівника боржника, а є з телефонних зв'язків. Будь ласка, зв'язуйтесь, виїжджайте за місце і проводьте інвентаризацію, як того передбачає вимоги закону. Тому повідомлено про спроможність надати суду наступне судове засідання. Скажіть, будь ласка, всі учасники провадження справи по банкрутству. Всі виконали вимоги ухвали, що стосується сплати судового збору. Так, якщо хтось щось не сплатив, є відповідно вимога суду. Будь ласка, надайте ці докази сплати судового збору. Відповідно до норм закону України про відповідно спроможності боржника та норм закону України про судовий збір обов'язковому порядку. Плачуться судовий збір. Пожалуйста, я хочу оглянути. Заява Жиленко, їх там багато. Ось вона мені направляє. Я прошу оголосити цей запис, представник якого вона мені дає докази чи підписку. Кумовка два рази була. Це 2 роки тюрми. І я що, повинен реагувати на таке, так? А на інші запити? Вам ви ще показати такі самі? З підписами є. Я показав що тобі з підписом. А ви мені кажете, що я вам не даю відповіді. Що я не даю відповіді. Приїжджайте, будь ласка. Інтерміг, я хочу сказати. Будь ласка, уважно. Да, складайте відповідні процесуальні документи. Таке, як арбітражний порушник розпорядник майна ТОВ «Інтерміг», «Кров», «Дельта» і «К» «Жаєнка» не потрібно допускати. Ваше сіт.
Я не хочу бути учасником ніякого злочину. Я думаю, що і ви не хочете. Я ніколи цього не бажав жодному. Да. І я людина з досвідом бивали, я кажу, не бажав. Я рекомендую молодій людині, поки ще вона не переступила той порог, що є. Я взяв, вибрав дані на Жиленко, що є в доступній у реєстрі. Значить, пані Жиленко є засновником кількох конвертаційних сіл. Перечисліть, будь ласка. Будь ласка, я зараз продам суди, калькуляри назву. Так? Клад. Всі вони зареєстровані за одною адресою. Між іншим, я хочу відмітити, що в нашій адресі вказана чомусь поштова скринька, а не вказана поштова адреса. Це нормально чи ні? Ще раз, будь ласка. Кругом переписки вимагається вказано лише її поштова скринька, а не поштова адреса. Що вимагається адреса? Ви мені вимагаєте переписку вести з поштової скриньки. Мені на поштову скриньку приходить. Я не знаю, коли, а я маю право. Це йде це справа по підприємству. 5 мільйонів доларів це немалі гроші. І я не буду просто так посилати на поштову скриньку. Значить, я не буду посилати. Ви вкажіть, якщо у вас є в реєстрі, ви внесені в реєстр, ліквідатор, законний. Значить, подивіться, всі листи, які вона пише, а вона є та скринька. Так? Де шукати? Я буваю в Запоріжжі. Де я буду шукувати? Поштові скриньки? Це телефон. Я по телефону. Да? Я по телефону не буду. Суд зазначав, але все ж таки не потрібно. На сьогоднішній день? Потрібні, так. Щоб були якісь докази, там, виконання, невиконання, належного, неналежного виконання. Ну, мене тільки що вимовили, що я не виконую переписку. Що я не виконую переписку? Інвентаризації для проведення розгляду кредиторських вимог, щоб своєчасно. У нас є, шановні кредитори, у нас є строки розгляду справи. У нас є 115 днів. Да, можливість ще продовжити на 2 місяці, але це випадково. Випадково, якщо щось неможливо зробити, давайте якось оперативно, відповідно до вимог закону, розглядати справу за вашою участю і за вашою допомогою. Дивіться, ваша честь, ось в мене, наприклад, я взяв приватне підприємство, полімерні системи. Значить, тут є перелік засновників. Євдокименко, Жиленко, Наталія Олегівна. Да, 15 гривень уставного фонду, так? Значить, це 15 гривень, так? Це ваша, вам треба було все знищити тоді, коли ви цю справу вступали. А тепер ви учасник конвертаційних фірм. І я передам це зараз Луценко у прокуратурі Запорізької області, я передам, хай вони розберуться, як ця конвертаційна фірма зараз буде гробити на 1 мільярд цей банк, і на 1 мільярд грошей, і нас на 5 мільйонів. Ви думаєте, я вам так просто подарю 5 мільйонів, ви будете робити так, як робили? Я ще раз питаю, назовіть мені ту особу, яка підбігала до мене і погрожувала мені. Я подам іще одну заяву. Ви не знаєте ту особу, ви не були з нею зговорені. Ваша честь, можна клопотання? Я хочу підтвердити дійсно слова Анатолія Петровича по поводу цієї особи, тому що Наталія Олеговна нам сказала, що в мене є шеф, який мною керує, я сама не самостійна, тільки це зараз должно про щось вам це казати. Ця людина підійшла до нас і сказала, та ні, Анатолій Петрович, будеш робити так, як я скажу. Я вважаю, цю інформацію, якщо ви упустите, ми теж зробимо по цьому вопросу виводи. Хай поясне, хто це був, у нас є сітки. Як не було? Та свідків багато, не один я свідок. Є подана заява, негайно. Так само, як про конвертаційні фірми. Я вам показав, ваша честь, я прошу долучити до матеріальної справи. Значить, тут це потім... Так само, як ви до Дніпровіччя можете. Я хочу сказати далі. Значить... Шановні, давайте, у нас є договори закону, які визначають заінтересованість арбітражного поручення. Чи підпадає особа Жиленко під заінтересованих осіб, визначених законом України, провідного про мене сьогодні? Справа в тому, що частиною другої
статті 114, 114 передбачено, що розпорядник мене, керуючий санація, ліквідатор не можуть бути призначені арбітражні керуючі, які є заінтересовані у цій справі, які здійснюють раніше управління цим боржником юридичної особи. В тому випадку, коли з дня усунення від управління зазначеним боржником, минуло не менше 3 років. Яким відмовлено в допуску до державної таємниці, якщо такий допуск є необхідним для виконання обов'язків згідно цим законом. Жиленко, підпадаєте? Я не підпадаю під жодний стрічний підстав. Я могу усунути ці справи. У вас якісь докази щодо заінтересованості або іншого визначеного? Дивіться, я хочу сказати. Значить, коли я заявляв від Камші, там було про те, що вона незаконно разом з іншими кримінальними арбітражними керуючими, я називав Гальчевського там і інших, значить, вони у мене особисто забрали на більше кілька мільйонів добра, я буду це відсуджу, то, що положено їй, то. Але пані Жиленко входить в об'єднання Всеукраїнська громадська організація Асоціація антикризового менеджменту. Між іншим, вона так голосно заявила ця організація, що скоро ви без нас ніхто нічого тут не зробите. Ну це одне діло прокламації. Значить, дайте я доведу. Значить, да. Тепер дивіться, я взяв, список тих, хто входить в цю організацію. Так? Ось я побачив Зубов В'ячеслав Федорович, Жиленко, в Криворізькій міській осередок. Ось я вам показую Лукашук, відоміший рейдер-бандит в Кривому Розі. Ну, Мамедова Хасая Огли я не знаю, Лукашук, його дружина. Гольчановський – це той, що безпосередньо у мене незаконно заволодів майном. Вони в одній організації. По цьому ще не звертався. У мене є такий, між іншим, інструмент, як суд повинен передати, буде інформацію, я подам заяву. Значить, я подам докази, я... Можна було в порядку статті 90 направити повідомлення до правоохоронних органів. Так. Тепер я хотів сказати, значить, не моя, а ось це, наприклад, розпочати банкрутство Дніпрошини. Власник активів винен Укрексімбанку майже 900 мільйонів. Ось це написано. І хто тут виходить? Значить, Інтермікро, то, що я вам подавав. Значить, пані Жиленко. Так, вона, значить, цей. Україна потеряла один з крупніших заводів на користь росіянам. Хто? Дніпрошина, прошу пробачення, Дніпрошина яким чином пов'язана з даною справою? З даною справою пов'язана лише тим, що одні ті самі особи, які причетні до кримінального злочину, як Укрексімбанк, я їх називаю і подаю, які подають Дніпроалія і пані Жиленко. Дніпроалії в Дніпрошині не було. Значить, Дніпрошині не було, так. Да. Дніпрошина перереєструвалася з Криворізькою. Значить, Дніпрошина, набравши мільярди боргів, це тільки Укрексімбанку, державному банку, в мене просто предвзяте до них отношення, мільярд. Вони, значить, переписалися на Інтермікро. Інтермікро ліквідував, я забувся хто, ну тут слухалося, у цьому суді, ліквідували Дніпрошину і борги передали на Інтермікро, в якого там скільки уставний фонд? Та 100 тисяч. Так? А передали декілька мільярдів гривень. А тепер пані Жиленко повинна ліквідувати, не получить ні держава, ніхто із боржників. Так? Це все проіграно. Ось підтвердження тому, що пані Жиленко є ліквідатором. Ліквідатори Дніпрошини залишили голі стіни. Розпорядитель имущества. Ну, ваше тут назва, це не я. До них претензії. До них претензії. Інформацію. Давайте перевіримо через прокуратуру. Я й наполягаю. Я подам сьогодні заяву судді. Я прошу залучити оці дані до матеріалів справи. Значить, накопичені, так? І я подам заяву про кримінальний злочин. Справа в тому, що якщо я раніше пані Жиленко пропонував назвати лише того, хто мені погрожував, і я би проти нього, тепер я буду казати, що ви організована група. Значить, організована група. Ми візьмемо роздруківку
телефонних дзвінків в той момент. Не хвилюйтеся. Ми возьмемо свідків. Ми возьмемо свідків. Можна взяти розрушку. Ми представники, у нас ведеться судове засідання. Ну, ваша честь. Ринок з цього судового засідання. Поводимо, я вас прошу. Ваша честь, ніхто ж не согласиться за те, що приймаєш участь, щоб тебе порізали. Вам показати, що мені поробили задумки. Я повірити, так? Ось бачите, мені вскриті голови, перебиті руки. За що? За те, що ми подаємо в суд? Скажіть, хто з них хоче попасти в таку саму ситуацію? Хто? А я не знаю, я тепер впевнений, що це ці люди припов'язані замахом на мене. Абсолютно впевнений. Тому що я заважаю вам. І я вам пропонував назвати, запомніть, каяття. Значить, запомніть, дивіться, ось цьому сидять люди, скільки. Приїхали з Києва ось. Я поважаю, я хочу повернути їм гроші, я поверну гроші. Їм. Я поверну їм три рази більше. Я підпишу із кожним представником договір, що він мені складе позов, і 100 тисяч МІК йому віддасть кожному. 100 тисяч я з кожним представником. Це я просто говорю. Значить, і з кожним боржником, якого я визнаю, я збільшу штраф в три рази. Тобто, якщо я должен там 1 мільйон, то я буду повертати 4 мільйони. Значить, я маю свої права. Значить, але я ще раз хочу, ваша честь, тут права йдеться про кримінальний злочин. Кримінальний злочин. Погроза представнику, є така стаття. До мене прийшли погрожує. Погрожували мені, тоді виходить Жиленко і невідома особа. Вона назве слідчому. Значить, ви мені погрожували. Ви не пам'ятаєте, як ви мені казали, що я повинен з ним зустрітися? Не пам'ятаєте? Погано. Слідчі вам заставити мені признатися. Я хочу ще далі продовжити в такому же духі, щоб весело було. Люди потратили скільки це. Значить, поп Петренко. Поп Петренко. Зараз ним займається кримінальна справа порушена. Цей борг, який виник. Він виник, ось є рішення суду, пані Жиленко знає. Значить, виник на суду, я подавав у суді, господарському суді, про те, що це фіктивний борг, фіктивне банкрутство. Тому що спочатку розгляду справи зазначали, що так. Ви скасували договор. Відступлення права. Права вимога. Так, да, ось рішення Суховарова у цьому суді. Чорний прибули на суд. Да? А суд постановив, що фіктивний договор, так? І тепер ваша сторона. Там немає. Там не ФОП Петренко був стороною. Там інша сторона. Іван, Мік, інша сторона. Вам ще не дали слово. Іван. Ринок, права підсудно. Зараз почну виділяти. Так, будь ласка, чому не суд? У нас театр одного Іван, актора. Іван, пана Руденко. Подходімо, тобі права роз'ясняти. Представник, от ви зараз кажете, ви в курсі за це рішення суду? Так, в курсі. В курсі на всіх бачите. Так, так. Там оскаржена зовсім інша сторона, це про імпекс, якщо не помиляю. Який про імпекс? Ні. Там інша сторона, і там оскаржується зовсім інше. У нас кредиторські вимоги ФОП Петренко, вони згідно рішення господарського суду Львівської області. Це рішення не переглянуто, тому воно є чинним. То, який зараз говорите про те, що там, крім того, згідно рішення, ця заборгованість 900 тисяч була не згідно договору при уступки прав вимоги, а згідно договору поставки, якщо почитати це уважне рішення. Там чому так Лутошкін освідомлен? А того, що я цікавлюсь цією справою. Ми вже цілий рік, руки. Майже рік займаємося. Руки. А не знімай вже, ви дали що не знімай? Не знімай мене. Ви дозволи мені це? Ви що тут двоє самих умних прийшли? Будь ласка, знімай. Ваша честь. Ваша честь, я хочу зачитати. Значить, смотри, який грамотний. Щас по 171 поїдете. Та ви так можна їдете. Разом. Що влягло на слово? Тому що ми сьогодні отримуємо тут погрози зранку. І кожного разу ми отримуємо. Так я руками не трогаю вас. А на останню погрозу двіми руками. Рот закрив. А ви не фаміть мені, будь ласка. Давайте я зараз викличу поліцію. Нехай приймуть міри. Хочете викличу поліцію? Викликаю. Будь ласка, ваша честь. Я можу поголосити 3 хвилини. Суд справиться з всіма. Учасники провадження. Час справи. Нападають на журналіста. Будь ласка, без рук, я вас прошу. Нападають на журналіста, криптовалюту. Покажи йому документи журналіста. Покажи. Шановні. Це відкрите судове засідання. Грамотійте. Це моє право, понятно? Ще раз камеру тунеш. Будь ласка, голову кровати. Ваша честь, винесіть постанову про штраф Агапонову і Лутошкіну за порушення. Давайте суд буде сам вирішувати, кого штрафувати, кого не штрафувати.
Ви дали рішення суду господарського суду Львівської області. Я так не бачу. На не себе почепіть його. На себе почепіть його, що ви преса. Це відкрите засідання. Ну, так і тут дозволено всім знімати. Учасникам процесу 11 статтю вивчити. Я вас прошу, перестаньте, будь ласка. Та вони думають, їм дозволено банкротитися, віджимати і тут це умнічать, чи що? Люди страдають всі. Давайте ви будете ці питання обіймати за межами судового засідання. Час ведеться судове засідання. Вони привикли руками махати, голови проломувати і різати людей. І сидять тут умнічають в уголочку тільки. Докази? Зараз роздіну, покажу докази. Докази, що ми почали. Це не нам показують. Вон експертиза. Ви надали рішення серед іншого, рішення суду, яким стягнуто з ПОВ-БІК на користь фізичної особи підприємця Петренка ВМ 941674 гривні 13 копійок з нового бору, 18883 гривні 48 копійок судового збору. Да. Так, в рішенні лягло підстав, які ці. Багато там. Що складається вже доповнити. Вище там розглянувши, там де слово починається розглянувши. Було укладено угоду 1/03 про відступлення права вимоги. Пунктом 1.2 угоду про відступлення права вимоги. Первісний кредитор відступає, новий кредитор приймає на себе право та вимоги. Так, зачитайте раніше, які сторони. Сторони взагалі в справі? Та ні, ну цей договор, що скасовано, що він каже, що немає як одного. ТОВ «Авангар Ека» первісний кредитор, ТОВ «ФОВ Петренка ВМ» новий кредитор. Було укладено угоду номер 1/3 про відступлення права вимоги. 1 березня 13-го між ФОП Петренка, постачальник та товариство обмеженої відповідальності МІК, покупець, було укладено договір поставки номер 1009. За цим договором постачальник, позивач, постачає передає власність ТОВ МІК, а ТОВ МІК відповідач приймає та оплачує товари згідно з замовленням ТОВ МІК та товаросупровідної документації, які складаються невід'ємною частиною цього договору. На виконання умови вищезазначеного договору 4-3-13 року по 9-7-14 згідно видаткових накладних та товарно-транспортних накладних, оригінал накладних. От там телефон, будь ласка, виключіть. У кого? Це не у мене. Контрактор поставив відповідачу товар на загальну суму 1 569 226 гривень 0 копійок. Тридцять днів для розрахунку. Відповідає свої зобов'язання, які виникли перед позичання згідно угоди про відступне право вимоги виконав повністю, а також оплатив отриманий товар згідно договору поставки частково в сумі 627 551 гривня 87 копійок, що підтверджує копію платіжних доручень. 6 листопада 2014 сторонам було звірено взаєморозрахунки, в результаті чого складено звірки розрахунки, згідно якого за відповідачем виходить заборонено. Перед позавчим розгляд 941674 гривні 13 копійок. А ви давали, зазначали, що рішення ви надали таку ухвалу. Дивіться, там горшо, дайте з друг. З договора переуступки боргу з «Авангард Еко», так? Я вам виділив основний договір. Значить, там не було ніяких змін. Дивіться, перше. Відповідно до рішення суду. Давайте так. Відповідно до рішення суду стоїть першим все-таки «Авангард Еко». Суддя Суховар розглянув. На жаль, я витягнув вам ухвалу, ну це, як кажуть, я в спішці витягнув рішення, але ми можемо його взяти у суді в цьому самому. Значить, тут чітко сказано, хто. Значить, є сторона. Якщо Іван не вірить, то я можу комусь другому дати почитати. Прочитайте, якщо вам не трудно. Фізична особа, підприємець, давайте я дам вам. Хто? Фізична особа, підприємець Петренко Валерій Миколаївич.
це ваш благодетель, так? Він є стороною в цьому суді. Він, третя особа, яка не з'являється, не чинить. Він був стороною, а Афонова не було на цьому суді. А в мене немає договору з Петренко на цей суд. Чому я повинен? Ваше, дивіться. Ось він був судський, Кусуховарова, який скасував, визнав цей договор фіктивним. Фіктивний, це наші безспорні договори. Не була Петренко, не була Жиленко, не був Петренко, не був його представник. Хоча вони є стороною. Він скасував, уже не може бути те рішення. Далі, на чому ж це рішення? Що ФОП Петренко поставив якісь матеріали. Це чисто конвертаційна фірма Петренко. Значить, ось у ваша честь, я вам роздобув все такі матеріали, які і ці достріг. Ось ось дивіться, його оригінали, його, так би мовити, поставок. Петренко. Так, дивіться, 9 липня 2014 року, так? Це не я підписав, я не отримав такого. Куди він поставляє? Йому в Дніпроалії наговорили. Значить, вулиця Коломойська, а вона Коломойцівська у нас. Три. Ще я давав. Село Надєждівка. Село Надєждівка, якщо ви приїжджали, то зовсім друга вулиця. Криворізький район. Дніпропетровська область 5. Так, ви бачите, що це фальшивка. Ви як розпорядник. Можна дізнатися? Да. Між ким була первісна угода? Не було ні одної угоди. Почекайте. Угода між Міком, Мік був, наскільки я розумію, покупець, а хто був постачальником? Ну, якщо по договору по-першому, то постачальником був «Авангард Еко», а по другій частині, там вже ж дві частини, був ФОП Петренко. Переуступка боргу, наскільки... Почекайте, переступки поки що давайте... Ні, ну в цьому рішенні стягнуть його дві суми в одному. Я просто не можу розібратися. Між «Авангард Еко», первісний кредит, ФОП Петренко, новий кредитор, було укладено угоду номер 0103 про відступлення права вимоги. Так. Відступлення права вимоги за яким договором? Договор «Авангард Еко» і «МІК». Договор «Авангард Еко» і «МІК» – це той, що скасував договор. У мене питання. 1 березня 2013 року між ФОП Петренко, постачальник та товариство мовленої підпадальності «МІК» було укладено договір поставки. А це другий договір. Другий. Значить, ось ці документи підроблені, так? Я не получав цього товару. Так поставки було дві, за одною поставкою здійснила поставку «Авангард Еко». Не так. Поставок по його документам, ось я отримав від адвоката, який у Львові його представляв, так? Я поїхав, по-хамськи забрав та і все, так? Щоб в мене було. То, що стосується мене. Ось якоби він нам 9 липня 2014 року, це в нас вже зупинені всі підприємства, у нас вже зупинено, вже накладені всі арешти, так? Уже в нас йдуть суди, а це якоби він поставляє нам. І якоби ми не оплачуємо, так? Це конвертерна фірма. Уже знають всі відповідні норми. І він підроблює ці документи і подає в суд. В суді я змігся направити одного чоловіка, який вимагає, давайте ми зробимо експертизу. І господарський суд Львівської області відмовився зробити експертизу. І винен, що винен. Я через податкових міліціонерів знайшов цього ФОП Петренка. Там фіктивна фількіна грамота така, що ще ховається. Значить, щоб було зрозуміло всім, тому що всі заінтересовані, я забуваю, що не лише я заінтересований. Значить, там ФОП Петренка, він у вас цей документ. Я можу показати, де він знаходиться, де це картонажна фабрика. Картонажна фабрика якоби. Будь ласка, ви знайомите з нього зі справою в Львівському суді? Я? Я пізніше приїхав до адвоката, після того, як проіграний цей був спор. Я приїхав до адвоката, який практикував, який представляв його інтерес. Тут написано зараз. Просто все ж таки не можу зрозуміти з рішення суду, хто з ким укладав угоду. Хто з ким укладав угоду? Петренко? Петренко. Він не вкладав договори взагалі. Це все фіктивні. Я їх скасовую. Зараз в Кіровоградському суді теж розглядається про скасування цього фіктивного договору. Що сказати? Петренко. Що Петренко зробив? Значить, він війшов у зв'язок із організованою злочинною групою. Значить, підробили один договор якоби поставки
«Авангард Еко». Це відома. Вона внесена в список конвертаційних фір. Є такий список, я можу надати посилання. Є кримінальні справи порушені. І кинута, ніхто не робить, печатка і знаходиться у Вадима, як його фамілія, не помню, Іван? Ну, в Кривому Розі. Він об'яви, да, десь у мене є, об'яви, дає, що конвертує спокійно, так? Значить, я знаю по криворозьким меркам, з ким він сидить, хто його криє, тому подібне. Я подавав заяви. Проти цього порушено кримінальне провадження, проти компетенції, так? Є, внесено в реєстр. Не скажу, в якому стані перебуває, за рішенням суду внесли в реєстр про порушення кримінального провадження до Петренка по факту підробки документів, значить, обналічування грошей, там воно перетворення безготівкового, готівкової, там інші. Є порушення таке кримінальне провадження. Суд може витримувати. Значить, цей Петренко, для того, щоб виграти цей суд, я його ніколи не бачив живим, значить, він робить. Якоби перекупляє борг неіснуючий підроблений документ у «Авангард Еко» з міком, скасовано з Коварова. І втору часть, що він якоби сам поставив. Ми сказали скасовано, ми не дали доказ. Ну, будь ласка, ваша честь, я ж не там тільки ухвалили. Значить, я не можу, ми вправі зараз підняти в реєстрі. Номер справи, зараз це 904-304-16. 904. А, Наталя Петрович, я перепрошую. Там ми зараз побачимо. У мене наказ вже є. Це судовий збір. Ну, знікся, ми це судовий збір. Їх немає. Це фіктивна фірма. 304. 16. Ви як розпорядник, можете, повинні знати, це ж наші гроші. Комусь чуть-чуть вернемо. Да. Да? З удовольствием. Ну, тільки ви не візьмете, тому що це фантом, немає його, так? Немає. Ну, будь ласка, займайтеся, вертайте. Вам скажуть, спасибо, ось його фонду дайте. Я з удовольствием. Що печатається, суд встановить ухвалами від 25.07.16 року було зобов'язано фізичну особу підприємця Роздубудько ЮС подати до суду оригінал доказів про сплату судового збору за подання заяви за розширення до боржника. Фізичну особу підприємця Роздубудько БТ подати докази сплати судового збору. Зобов'язати ТОВ Артур подати до суду оригінали докази про сплату судового збору. Зобов'язати ТОВ БК Натхнення надати докази оригінали докази сплати судового збору. Фізична особа підприємець зобов'язана Меркулова ОВ надати докази оригінал докази сплати судового збору. Фізична особа підприємця зобов'язана Меркулова БО надати докази сплати судового збору. Всі ці особи виконали вимогу ухвали суду. У мене клопотання, ваша честь, надати розстрочку по оплаті судового збору, так ми паралізовані згідно цих всіх подій, які зараз якщо, заслуховуються. Якщо у вас є твердне клопотання, воно подається в письмовому вигляді і надаються докази для відстрочки або для розстрочки, або звільнення вас. Я можу надати сьогодні ці клопотання? Можете. Докази. Ви також сьогодні надасте? Ні, ми не дамо. У нас є відкриті кримінальні права, які привели до паралізації підприємств. Це докази. Я веду ФОП Меркулова. Так, ФОП Меркулова, у нас є, він учасником процесу, ось банк один, ось банк другий. Так? Я зазначу, поки не надійшло до суду клопотання про звільнення або відсрочку, або розсрочку сплати судового збору, суд зобов'язаний вимагати надати докази сплати судового збору. Ну, надайте відповідні клопотання, суд розгляне, що стосується фізичних осіб-підприємців. Я визнаю борги всі як директор. Всі я оці борги. Розумію, ну суд, щоб розглянути, ти повинен так отримати докази з вас суду. Згідно статті 8 закону про судовий збір. Будь ласка, да. Згідно, значить, згідно закону, згідно статті 8 закону про судовий збір, суд, враховуючи
матеріальне чи інше положення, може звільнити особу. Для цього не потрібно надати докази. Абсолютно. Того або іншого. І взяти відповідним клопотанням. Ваша честь, я... Поки що не надійшло до суду клопотання, поки що не надійшло до суду документальних доказів можливості звільнення сплати судового збору, суд буде вимагати надати докази. Також до наступного судового засідання вказані особи, будь ласка, виконати вимоги попередніх ухвал суду, надати докази. Я хочу сказати, чого. Я збирався писати апеляції на ці всі рішення, які від 25-го року. Як я розумію, питання знято. Тобто вони продовжують... Якщо ви читали ухвалу суду, ви повернули заяву. У вас, ось тут, у вас було декілька заяв з приготовським вимогом. У вас була заява, от давайте першу візьмемо, це у нас ВК «Натхнення». Надійшла 29 лютого 2016 року. Вчасно, так? Да? Суддя Камша 1-3-16 приймає заяву, але требує надати докази судового збору. Потім вже в момент зупинення провадження по справі, коли справа була в апеляційному або касаційній інстанції, а це 29.02 надійшла. Проміжок часу зупинення провадження по справі. Надійшла заява «Натхнення». Дана заява не була розглянута суддею Камшою. Потім... Підожди, вона не розглянула. Вона не почала розглядати. Справа ми тільки сьогодні починаємо розглядати. Ви розумієте? Зрозуміло? Та я це я зрозумів. Ви маєте право, а скажете. Ну, там законні дії судді. Хорошо. Я то оскаржуюсь. Як директор МІК. А, кстати, же Женку буде оскаржувати? Ні. А чого? Я це вважаю. Шановні представники, у нас на сьогоднішній день безплатно судового збору або без будь-яких клопотань неможливо розглянути дані креаторські вимоги. Будь ласка, слідуючи судове засідання. Кого не сплачують судовий збір, будь ласка, сплатіть. Або інше, відповідно до закону України про сплату судового збіру, використайте своїми правами. Потім, ті деякі особи, які підтвердження креаторських вимог не надали всі документи бухгалтерського обліку. Це первинні документи. Це договір, який підтверджує виконання договору, це акти виконаних робіт, це перерахування коштів на виконання договору. Все, будь ласка, первинні документи, що підтверджує грошові вимоги договорника, надайте в слідуючий судовий засідання. Всім зрозуміло? Ну, ще питання одне таке. Я прошу витребувати посуд, значить, звідки? З Саксаганського районного управління поліції. В зв'язку з тим, що у нас було захоплене приміщення, я не можу надати оригіналів. Значить, я прошу по суду витребувати, чи від прокуратури, витребувати стан розслідування, чи я навіть не скажу вам. Шановні представники, буква закону. Сторона, 38 стаття Господарського процесуального кодексу України, сторона або прокурор у разі неможливості самостійно надати докази, сторона або прокурор у разі неможливості самостійно надати докази вправі подати клопотання про витребування Господарського суду доказів. Самостійно, у вас звернення було до правоохоронних органів? Так, ми до правоохоронних органів багато. Якщо є відповідно звернення, я вам показував, вам що не вони... надано відповіді. Звертайтесь до суду з клопотанням. У нас є розпорядок, який так само має право.
Вона не приїжджає подивитися, де наш офіс, де моя документація. Так, я не можу здати цих звітів. Я не можу здати. Жиленко, будь ласка, останній раз попередження. Значить, дивіться, я не можу туди. Мене не допускають, і все є свідки, що мене не впустили туди. У мене там моє майно. Я виграв у МІК на майже 1 мільйон печей. Мені теж закоплено все там. Моє майно. На майже 1 мільйон гривень. Так? Значить, я не можу туди попасти. Но... А у вас виграв суд як фізичної особи? Як фізичної особи у Сільському суді я виграв. Суд. І це районний суд. Районний суд, так. У вас стягнуто грошові кошти? Грошові кошти майно. Не змогли, я забрав майно. Так, так, через виконавця, так? У мене є передача, але мене не впускають туди. Зараз я подаю заяву, вони більше того, Дніпро Лія каже, що ти тепер заплатиш нам, поки що 200 тисяч, він сказав, за те, що ти у мене держиш, так? Значить, Алі Біндовду, у них генеральний директор, так би мовити, я думаю, що це фантом, але турецький громадянин, який незаконно деякий час назад був у Міністерстві соціальної політики, купив дозвіл на, йому купили, на працю в Україні. Бачите, у нас немає нікого більш спеціалістів, тільки треба було привезти турка. Значить, це кримінальний злочин. По ньому буде справа. Ну, суд повинен кожен раз, коли взнає про той чи інший кримінальний злочин, повинен відреагувати. Всі документи Дніпровій підписані Алі Біндовду. Зобов'язати його особисто висадити показання. Так? Я розумію, що можна піти на поводу. Шановний представник. І ви після цього скажете, що ви не упереджені. Визові. Мене довизивають. Якщо приїжджає людина з Києва. А чого ми не можемо ось через вулицю? Шановний представник, через вулицю. Вимоги закону, що таке... Та ваша честь, не вірю, ні я не вірю, всі не вірять. Я прочитаю вам вимоги да. закону. Я вам показав, чого. Перше, що таке учасники провадження у справі про банкрутство? Сторони, забезпечення кредитора, арбітражний керуючий, розпорядник майна, керуючий санації боржника, власник майна, орган уповноважений управляти майном боржника, державний орган з питань банкрутства, фонд державного майна України, представник органу місцевого самоврядування, представник працівників боржника, повноважена особа засновник, учасників акціонерів, суб'єкти підприємницької діяльності боржника, а також у випадках передбачених цим законом інші особи, які беруть участь в провадженні у справі про банкрутство. Ну що я можу зробити? Ну, про Алія подала. Ви прийняли заяву. Про Алія це кредитор? Ну так. Да. Посьов стоїть. Допустимо. Той, що пишіть, так? У них генеральний чи директор просто по списку. Алі Біндовду. Алі Біндовду. Так? Тихесенько, будь ласка, да. Прошу. Алі Біндовду. Я добився, що суддя, хто нас прийме, чи хто, витребував одних дозвіл, ну правда, ксерокопію, дозвіл на його перебування в Україні. Він просто шпигун турецький, так? Значить, подавав на мене разів 5 заяв. Зараз ми повернемося до нього, але він представляє цю фірму, яка не платить податків, жодних податків не платить Дніпроалія. Вони кожен день, ваша честь, ви подивіться підняті кримінальні провадження, вони кожен день поставляють 1000 тонн макухи за допомогою гексана растворителя роблять 3000 тонн макухи, 1000 тонн олії. То це вона далі пішла по базарах, ніхто не здумає брати на базарах. Знаєте, кожен день 25 мільйонів гривень збирають. Куди вони йдуть? Ви знаєте куди? На фінансування Геннадія Темника. А він потім платить, щоб вбивали наших дітей. І я буду не терпіти цього. Я їх всіх розріжу на шматки, повірте мені. Значить, порушено багато справ. Ось можна набрати просто єдиний реєстр. Ні, ну не то діло. Ну ви ж не хочете, щоб нас з вами витягли і сказали, хто із вас за сепаратістів? Я скажу, що ні. Значить, розстріляй. Не хочете? Так як все. Оце ви хочете, так? Оце ви таке бажаєте нашій країні. Так, чого ж я бажаю? Ви ж знаєте, як... Я за себе виставлю, що якщо... В августі 44-го, бачили? Прийшли, витягли, пристрелили і все. Давайте по суті. Так, а що ж по суті? Якщо Жиленко отримує гроші від Петренка,
по розпорядженню. Три місяці вже більше вона отримує гроші, по тисячі. А? Ну так не це ваша проблема. А він, виявляється, мало того, що сепаратист і конвертаторщик, він ще програв позови. І в Кировограді я подав про скасування тепер вже другого договору на підставі цього. Так? Розгляне, він скасує. Те, що його представник не хоче втручатися, ну це вже таке діло. Так? Хоча вона зобов'язана. Вона повинна була подати ініціативу скасувати ці договори. Арбітражний керуючий подає скасувати фіктивні договори. Розпорядник майна, я переб'ю всім. Да. Розпорядник майна не втручається в господарську діяльність. Ні, по скасуванню фіктивних договорів вона має право? Вона лише забезпечує збереження майна боржника. Да. Ви у нас є ще посадова особа, вас ніхто не звільнив. Ви за допомогою, лише за допомогою розпорядника майна маєте право звертатись до правоохоронних органів, до судових інстанцій, до будь-яких інших контролюючих органів для вжиття тих або інших заходів для відновлення платоспроможності боржника або змінення його домашнього. Так. А скажіть, будь ласка, в цьому суді ми дійдемо до такого етапу, після того, як ми розглянемо кримінальну справу по замаху на мене, що я хочу пред'явити позови про повернення помилково переписаних грошей 443 тисячі ось у Укрексімбанк. У нас суд іде, а Жиденко не хоче приїжджати. Тобто, якщо мені повернуть 443 тисячі, я кое-що кому-то роздаю по боргам, так? Ну, я можу забрати собі. Кое-що пороздаю. Є чергові задоволення вимоги. Та подожди, я заберу їх всі, в мене зарплата. Значить, я заберу. Ну, я готовий, раді того, щоб підтримати тих, кого це, я готовий комусь щось дати. Людям треба їздити за що. 443 тисячі. Всім незадовольні. Ну і якщо я перечислю 5 чи 10 тисяч, ось вона. Нічого не перечислити, нікого. Та ви мовчіть. Ви за межою ви не будете участвувати. Хорошо, так? 443 тисячі. Далі. Укрексімбанк, що представник. Незаконно, у мене документи є. Списав у нас півтори тисячі. Півтора мільйона гривень. Я вимагаю повернути нам з нашого рахунку. Так звертайтесь до разом з розпорядником майна. Розгляньте, по-перше, півтора мільйона, це вже квати більше людям. Всі кредиторські вимоги. По-друге, розгляньте всі можливі речі. Дивіться далі, ваша честь. Укрексімбанк повинен дати мені кредит по генеральній угоді 8 мільйонів гривень. Якщо я отримую 8 мільйонів гривень, я плачу фонду, я плачу податки, я плачу ці всі, які ці 8 мільйонів. Це хороші гроші. Мені хватить завольнення. Дніпролі я не получу нічого, крім тюрми. Значить, це я гарантую вам, так? Значить, а ці люди получать ті, що законно. І більше того, я збільшу. Хто повинен подати оцей позов до Укрексімбанку? В цьому суді? Хто? А що в цьому суді? У нас є поняття територіальності. Є поняття територіальності розгляду справ. У нас Укрексімбанк де знаходиться? В місті Києві, наскільки? Ні, у Кривому Розі ось вони стоять. Це відділення, це навіть може бути філія. Не, ну вони сюди подавали. Вони проіграли. Давайте суд відкладає розгляд справи. Ми з вами зустрінемось 21 вересня 2016 року о 10 годині ровно. Для вас, для цієї справи, виділяємо цілий день. Будемо слухати, поки ми не закінчимо розгляд кредиторських вимог. Зобов'язує суд виконати всіх учасників провадження у справі, виконати вимоги попередніх ухвал. Тому сплатити судовий збір, будь ласка. Коли ми включаємося за майно? Коли ми включаємося? До засідання закінчено. Все, що ви зазначили, будь ласка, звертайтесь з клопотанням. Давайте ви лучше. Ну, запишіть. 0,9. 800. 84.